звільнених від окупованих районів України. Продовжується робота по фіксації і розслідуванню воєнних злочинів, скоєних Російською Федерацією. Майже щоденно знаходять нові масові поховання убитих. Збираються свідчення. Тисячі жертв. I call it genocide because it's become clearer and clearer that Putin is just trying to wipe out the idea of even being able to be a Ukrainian. And the evidence is mounting.